До стояків гарячого водопостачання вже приварюють різьби. Пластиковий водогін готовий до підключення. Роботи з його заміни тривають з понеділка. Та без гарячої води мешканці будинку були лише добу. Холодну воду вимкнули тільки на день. З'явиться вона сьогодні. Наразі слюсар Віктор ріже старий металевий водогін, до якого буде підключатися пластикова труба. Через отвір виходить вода, яка ще залишилась в системі. Повністю міняємо два під'їзди. Поміняли, точніше, вже плечі, зараз переключаємо на стояки, щоб зробити сьогодні запуск води людям. Холодної, гарячої. Після роботи знаємо, сложності нет. Ну, сложності не єдине, що от немножко водичка мішає, щоб переварити різьби. А так, це нижні точки. А так більше у нас сложностей ніяких. Загалом працівники замінили 70 погонних метрів труб гарячого водопостачання. Зараз відновлюють 50 холодного. У підвалі вже встановили 54 нових крани. Поточний ремонт виконують за рахунок накопичених коштів. Така масштабна заміна трубопроводу у першому і другому під'їзді в підвалах цього будинку, вона стала можливою завдяки тому, що люди вчасно і повністю сплачують за послугу управління багатоквартирним будинком. Цей будинок перебуває з кручою компанією на типовому договорі, але зараз йдуть перемовини з мешканцями. Мешканці радяться між собою, консультуються з представниками кручої компанії щодо того, щоб перейти на умови індивідуального договору. За індивідуальним договором мешканці зможуть самостійно обирати послуги та періодичність їх виконання. Поки що за типовою угодою у будинку виконують прибирання, дератизацію, дезінфекцію, секцію та перевірку димовентиляційних каналів. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал Z.